відповідальна робота. Привикаєш до цього порядку, який має бути відповідальності, і стараєшся його дотримуватися. Такий період був у нашому, як то сказати, в нашій державі. Війна був на сході, після сходу якось вирішив піти сюди, далі працювати в таких благих намірах, чи як то правильно сказати. Якби розчарувався, то би після першого контракту розірвав. Пам'ятаєте ситуацію, коли треба було рятувати людей? Це у нас було, по-моєму, зимою. Прийшов сигнал, що задимання приміщення, що син прийшов додому і кличе, ніхто не відкриває, а йде дим, запах диму. Ми прибули на пожежу, виявилося син не задимання, ми винесли чоловіка. Чоловіка вдалося врятувати, а дружина вже була до прибуття. Що чоловіка спасло, то що він вийшов в інакшу кімнату. Пробував відкрити вікно і менше трохи диму було в тій кімнаті. Так, вогневу реанімацію серця ми проводили. До прибуття швидкої допомоги, потім ми передали працівникам швидкої допомоги. Як орієнтуєтеся в задимленому приміщенні? Я думаю, що вже якийсь такий інстинкт виробляється з часом. Вага? Я навіть не знаю, не відчувається. Може, на початку, коли прийшов до роботи, то відчувалось якісь незручності, а потім вже з роками, то так здається, так якби нічого не тобі не було. Що саме позитивно? Я думаю, скоріше всього, що це колектив, в якому ти працюєш, з яким ти жиєш, якому ти довіряєш під час пожеж і там, я знаю, в таких любих ситуаціях, моральних, психологічних. Кого найбільше було страшно? Не знаю. То ніколи не усвідомлюєш. Ти усвідомлюєш, що ти прийшов на цю професію і стараєшся страхи всі залишити поза частиною. Вам часто дякують, чи забувають? В останній період часу, на початках, коли я прийшов до роботи, то не так було. А вже далі, я не знаю, може то якось люди свідоміше почали до того всього відноситись, вже інакше. Постійно дякують. З яким настроєм прокидаєтесь? Зранку як йду до роботи? З позитивним. До роботи як на свято. Котів зараз немає? Мені не доводилось. Рахунок поповнити дзвонили? Ні. Ви не на телефоні? Ні. За скільки часу вдягаєтесь? За 26 секунд. Є таке, що всі вдягнулися, хто ще там не встиг? Ну, то так, мені здається, ми не звертаємо на то увагу, бо кожного свої обов'язки під час одягання і виїзду. Кожний займається, старається дивитися за собою, аби встигнути зробити все правильно, швидко і якісно. Хто не вдівся, то не їде? Ні, такого нема. Своїх не лишаємо. Скільки часу треба, щоб згоріла квартира? Я не по тому, мені треба чим пошвидше затушити її, ніж дивитися, коли вона буде горіти. Якщо ви приїжджаєте, немає де взяти води? Такого нема. У нас всюди є вода. Ми ж на Західній Україні. Якщо рукава не дістають? На автомобілі завжди все є, все вистачає. Якщо ні, то приїжджає допоміжна машина, яка допомагає нам усунути ці недоліки. Що побажаєте своїм колегам день до всіх свята? Всього найкращого, позитивних, приємних моментів в своєму житті і сухих рукавів.